кінці вулиці Української, Хустської, Олександрівки на пагорбі. Місцеві побудували просторий будинок. Територія навколо нього теж чимала, однак господарям здалося, що цього замало. Коли почали будувати огорожу, привласнили ще кілька метрів. Досі ця земля слугувала селянам дорогою, що веде до сільськогосподарських угідь та місцевого ставка. Саме власники земельних ділянок і водночас сусіди родини, яка будується, і б'ють на сполох. Кажуть, під'їзду до своєї землі уже не мають. Така проблема, що погородив від мене дорогу, я не маю на свій право участок іти. Приватизація в мене є, але доступу до моїх соток немає. У пані Василини тут 16 соток землі. Належать їй по закону. Доказ – цілий пакет документів. Проте права жінки, як бачимо, наразі обмежені. Забрали дорогу і забирають далі дорогу. І я не знаю, як буду ходити до своїх соток. Ні зорати землю, ні обробити її пані Василині не вийде. Дорога, яка була метрів 5 завширшки, стала набагато вужчою. Відтак техніці не проїхати. Зверталася до сільської ради. Як сільської ради це дорога. Така ж проблема і у пані Любові. Її земельна ділянка теж неподалік і до неї не дістатися. До слова, іншого шляху сюди нема. Я дорогу робила собі для свого участка урочища. У мене це 10 сотень землі тут є. Приватизовано 2006 році. Я його зробила. Я собі зробила, бо я не маю куди доступу. Той водойом, той кругом зробила за свої кошти дорогу. Сусіди кажуть, власники огорожі будувати її не припиняють. На компроміс не йдуть. Їх не лякає ні сільська рада, ні поліція, ні закон, який порушили. Я багато разів з земельної комісії виїжджав туди, написав листа обласної інспекції. Чекаємо відповіді і обласного інспектора, тому що повноваження сільської ради, окрім земельна комісія зробить акт, впливу немає. До слова, по приїзді нашої знімальної групи будівництво так званої бетонної межі на деякий час припинили, але через годину відновили. Заборкала дитина дорозі. Ми на дорозі, ми дорогу робимо. Яку дорогу робимо? Таку, взагалі дороги не було. Ми їм чинили, ми самовольно зрізали дорогу. Ми знали, що вона ховала місце. Ми пользувалися 40 років землі. Це йшло, що була вода, це йшло, що повністю туди. Вони взяли добре назад і зрізали носами, зрізали, зробили дорогу стільки. Я тебе роблю забавку, я їм просто відступив 2-3 метри, кажу, зроблю вам другу дорогу. А ви за межі свої не вийшли? Як по плану? Чуть-чуть до та дорога. Оштрафовані будуть і буде складений припис. Припис забрати забор. Якщо не буде забраний забор, тоді подаю з громадянами, які постраждали, подаю в суд. Отож, чи подадуть в суд на порушників, чи ж вирішить спірне питання якимось іншим чином, покаже час.